Доброго вечора на каналі «Поділля Центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Контейнери для збору скла встановили в обласному центрі. Із вторинної сировини виготовлятимуть нові скляні вироби. Держпродспоживслужба оприлюднила результати заборів води та мертвої риби в річці Горинь. Кубок України з регбі-7 дістався минулорічним володарям головної нагороди змагань Харківському Олімпу. Хмельницький клуб «Еволюшн 7» посів друге місце. 22 контейнери для збору скла встановили у Хмельницькому. Займається цим приватна компанія. Цього року вона уклала угоду з хмельницьким комунальним підприємством «Спецкомунтранс». Зібране скло двічі на тиждень відвозять на сортування, після чого його передають на переробку. До кінця року у Хмельницькому має встановити ще 30 таких баків. Детальніше про те, як працюють контейнери для збору скла, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. Нові контейнери для збору скла встановлюють у Хмельницькому. Облаштовує та обслуговує баки приватна компанія, яка цього року уклала угоду з хмельницьким комунальним підприємством «Спецкомунтранс». Для того, щоб йому надали дозвіл укласти угоду для збору, окремого збору скла. Для цього він запропонував свої умови. Після того, як вони були розглянуті в управлінні житлово-комунального господарства, він був направлений до нас для того, щоб ми уклали угоду, так як ми є підприємством, яке відповідає за збор і вивезення твердих побутових відходів. Контейнери для збору скла вони встановлюються на майданчиках, на яких є велика кількість контейнерів, і які обслуговують велику кількість мешканців. Це робиться для того, щоб зменшити кількість контейнерів на невеликих майданчиках. Встановлюють такі контейнери відповідно до статті 32 закону України про відходи, що передбачає сортування сміття. Встановлення даних контейнерів, як і контейнерів для ПЕТ-пляшки, йде на виконання закону України про відходи, згідно якого передбачено недопускання потрапляння на полігон побутових відходів непереробленої сировини вторинної. І тому ці контейнери якраз йдуть для збору вторинної сировини, потім для їх повторної переробки. Такий контейнер призначений для збору скла. Сюди може вміститися приблизно 50 кілограмів вторинної сировини. Збирають скло двічі на тиждень. Спочатку його відвозять на сортування, після чого передають на переробку. Контейнери ми виготовляємо власними силами. Закуповуємо метал, гнемо його, щоб було менше зварних швів. Після того, як контейнер почищений, саме скло відвозиться на сортувальний склад, де ми його сортуємо. Сортуємо його по кольорах, після чого в нас є домовленості з виробництвами по переробці даного скла, де ми відсортоване скло відправляємо, вони забирають самі. І безпосередньо вже його переробляють, тобто виготовляють знову пляшки, вікна, ну, тобто всю продукцію, яка виготовляється скла. Наразі встановили перші 22 контейнери для скла. Жителька будинку, що знаходиться на вулиці Інститутська, 18, Марія Вітушинська, каже, ідею сортування сміття підтримує. Скло, воно вредне для людей. Може людина поранитись, може все, а так вона кидає окремо, і це користь для всього суспільства. Не тільки для особистих, як люди приучаться рівно і вірно користуватися, це дуже буде добре. До кінця року у Хмельницькому мають встановити ще 30 контейнерів для збору скла. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Підвищення окислюваності кількості органічних речовин на 1,4 більше від норми в пробах води річки Горинь в Ізяславі не причина загибелі риби, розповіла директор Хмельницької регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби Лідія Коломієць. Кількість інших сполук у воді знаходиться в межах норми. Нагадаю, тиждень тому місцеві жителі Ізяслава зняли відео, на якому зафіксували мертву рибу біля місцевого пляжу, вздовж берега та біля мосту. Після цього рибу та проби води річки направили на дослідження. Центральний міський пляж, місто Ізяслава. І от, ви бачите, це одна з десятків двох, які ми вже нарахували, ідучи, тут гуляючи загалом. Сьогодні у нас 13
13 серпня. Риба прийшла вже в стані розпаду, ми не могли мікробіологічні дослідження проводити і проводили тільки тіопатологічні дослідження. Спутників хвороб там не виявлено ніяких. Проводили дослідження води, одну пробу прислали з річки. Досліджували на pH, на сірководень, фосфорорганічні пестициди. Досліджували і групу азоту, нітрити, нітрати, аміак. Перевищення pH, нітрати, сірководню, аміаку – все було в нормі. Тільки перевищення було по перманганатній окислюванні. По тих показниках, які ми маємо у воді, яку нам привозили, дуже важко говорити про причину загибелі. За словами Лідії Коломієць, виявити причину загибелі риби було б можливо, якби проби води і риби раніше направили на дослідження. Причину треба шукати у гарячих слідах. А якщо прийшло, кажуть, загибель почалася за неділю, за півтори, навіть неділі до того, як відбиралися зразки. Тобто, якби вчасно повідомили Держпродспоживслужбу, якби вчасно інспектор виїхав, подивився, да, вчасно відібрав, можна було б тоді знати. А так, те, що ми досліджували, те, що ми могли зробити, воно на даний тоді момент уже, мабуть, не дало своїх результатів. У дорожньо-транспортній пригоді, що сталося у місті Полонне, загинув чоловік. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, автомобіль Volkswagen Golf під час руху з'їхав з проїжджої частини у річку Хомору. Водій загинув на місці. Причини дорожньо-транспортної пригоди наразі встановлюють правоохоронці. У 4 об'єднаних тергромадах відбудуться вибори до кінця року. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, вибори у цих 4 об'єднаних тергромадах відбудуться не раніше кінця листопада. 100% планувалися вибори в 2 об'єднаних територіальних громадах – це Улошанівська Славутського району і Ямпільська селищна Білогірського району. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що вибори, скоріш всього, посунуться, то я думаю, що, можливо, вони ще відбудуться ще вдвох – це в Тіофіпольській об'єднаній і Віньковецькій об'єднаній територіальних громадах. До кінця року, крім цих, які я назвав вище, ще будуть створені громади шляхом приєднання до міст обласного значення або взагалі до міських рад. Це Полонська і Славутська об'єднані територіальні громади. До них додаються, так би мовити, сільські ради, які приєднаються, таке дозволяється законом. І там, по суті, вибори не відбуваються як такові, оскільки це приєднання до міста обласного значення, воно йде по іншій процедурі, там не потрібне рішення Центральної виборчої комісії. Два дні, 24 та 25 серпня, триватиме 10-й мотофестиваль «Вервольф. Лицарі 21-го століття» в Меджибужі, розповів організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. У другий день фесту відбудеться середньовічний турнір «Меджибіський меч». Буде відбуватися перший турнір «Меджибіський». Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в противних номінаціях «Меч» середньовічного бою, а це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку. Він міститиме елементи, знайдені під час археологічних досліджень у Меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території Меджибіської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24 та 25 серпня на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Етногуляння, присвячені Дню Незалежності України, організують у Хмельницькому молодіжному парку, що поруч із місцевим пляжем. Вони триватимуть впродовж 3 днів з 24 до 26 серпня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. У програмі ярмарок декоративно-прикладного мистецтва, майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, вишивання і українська дискотека.
24-го – це з 19-ї години, тобто після завершення заходів в центрі біля кінотеатру Шевченка. І 25-го, 26 серпня з 14-ї години тут, парку Молодіжному, ми організовуємо такі заходи більш ярмаркового з додаванням певних культурних аспектів заходи, яких ми називаємо етногуляння. Тут будуть як ресторатори, де вони зможуть придбати там якусь певну їжу чи випити кави, так само ми будемо, тут велика кількість буде майстрів ручної роботи, які будуть робити ляльки-мотанки, які будуть робити різні речі, про які ми говоримо словом «хендмейд». Ми хочемо це все оформити в такому стилі, більш етнічному, і пропагувати цю ідею, якщо все буде добре, якщо хмельничанам сподобається, протягом на наступні роки постійно. Чоловічі футбольні команди продовжують боротьбу за Кубок області. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, відбулися півфінальні ігри Кубка. У Славуті Старокостянтинівський Случ 2-0 переміг футбольний клуб Славута. В Красилові Хмельницький Промінь поступився місцевому Случу 1-4. Матчі відповіді планують провести на цьому тижні. Головна нагорода Кубку України з регбі-7 серед чоловічих команд дісталася харківській команді «Олімп». Хмельницький клуб «Еволюшн 7» посів друге місце. Усього за Кубок змагалися 7 чоловічих клубів української суперліги. Змагання відбувалися у Хмельницькому на стадіоні «Поділля». Змагання за Кубок України з регбі-7 розпочав клуб Хмельницького «Еволюшн 7» та команда Київської області. На другій хвилині гравці «Еволюшн» зробили першу спробу і впродовж зустрічі були результативнішими від суперників. Перший матч Кубку виграли хмельничани 47-7. Команда сильна, молода, з амбіціями, вони завжди стремляться виграти, але наша команда чуть на порядок сильніша. За Кубок України з регбі-7 змагаються 7 чоловічих команд, у тому числі і минулорічні володарі головної нагороди змагань «Харківський Олімп». Хмельницьку область представляють дві команди, які зараз на полі – це «Еволюшн 7» та «Поділля». У цій зустрічі перемогли гравці «Еволюшн». Президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк каже, клуб «Еволюшн 7» – команда з досвідом, тоді як «Поділля» вдруге бере участь у Кубку України. «Еволюшн 7» – це наш флагман, це лідер сімки на Україні і, зрозуміло, Хмельницькому. Команда – срібний призер трьох останніх чемпіонатів, фіналіст Кубка останніх 5 років, вигравала команда ця кубок трошки раніше, в 12-му і 10-му році. І команда «Поділля» – це наша друга команда, яка в цьому році дебютувала у вищому дивізіоні з регбі-7. Кожна з 7 команд впродовж змагань мала 3-4 зустрічі. У цьому дербі поміж харківськими командами «Олімп» і «Легіон» перемогли гравці «Олімпа» з рахунком 40-0. «Олімп», каже головний тренер хмельницької команди «Еволюшн 7» Олександр Мігунов, і в Кубку, і в чемпіонаті України основний конкурент його підопічних. Ми вже 10 років десь приблизно конкуруємо за нагороди вищого гатунку. Приємно, що є така команда, з якою можна конкурувати, з якою завжди зупекла боротьба. Ми завжди зустрічаємося в фіналі. Ми маємо велике бажання його виграти в Хмельницькому, лишити кубок у Хмельницькому і щоб наші вболівальники порадувалися за нас нашими перемогами. До фіналу змагань вийшли 4 команди, а за кубок змагалися Хмельницький «Еволюшн 7» та Харківський «Олімп». З рахунком 12-7 переміг «Олімп». Счет победам не ведем. Ми не рахуємо перемоги, але це вже не перший наш Кубок України. Ми їхали в Хмельницький за ним. Хмельницькі суперники – одна з сильніших команд українського регбі. Ми в попередньому турі чемпіонату України в Харкові програли і хотіли взяти реванш – виграти тут. Виграти здесь. Бронзовими призерами Кубку стала одеська команда «Лідерс», яка з рахунком 28-0 перемогла одеський політехнік. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Наш випуск завершено. До побачення.